Вона народилася в Маріуполі. Більше за все ненавидить росіян і брехню. Перших на полі бою знищують наші воїни. А байки з Кабєївщини та Кисельовщини розвінчує саме вона. Понад 700 спростованих російських вкидів, більше 1170 годин ефіру, 26 випусків і далі буде. Вона безстрашна. У прямому ефірі висвітлювала прорив українськими військами ворожої лінії оборони на Запорізькому напрямку. Документувала злочини окупантів на Дніпропетровщині. Розповідала про куленепробивну сміливість і неймовірний героїзм українців. Її документальні проекти розчулили і надихнули сотні тисяч глядачів. Вона створює «Вікенд» – один з найрейтинговіших проєктів телеканалу Ukraine World News. Аби ви дізналися про найзашкварніший крінж із боліт, вона рейдерить сотні російських недозмі, ворожих соцмереж, пабліків, груп і телеграм-каналів. Разом ми глузуємо з русні, бо гумор – це теж зброя. Все це ми розповідаємо про ведучу та шеф-редакторку креативних проєктів телеканалу Ukraine World News Дарину Нестерову. Сьогодні день її народження. Ми всім колективом вітаємо нашу колегу, і побажання цього разу не буде, бо воно одне для всіх українців – наша перемога. А вона вже близько. Даринко, любимо тебе. Вітаємо тебе. І Даринку, дякуємо. Вітаємо так, з днем народження. Нехай все буде Україна, і нехай перемога дійсно вже буде близько.